За 100 днів одеська митниця оформила 4093 автомобілі на євро-номера. Про це повідомили в Державній митній службі України. А пов'язане таке масове оформлення автівок із законом про спрощення розмитнення та оподаткування такого транспорту. Нові правила діють 100 днів, і за цей період українські номери видали вже 40 тисячам євробляхам. Зазначу також, що Одеська область перебуває у трійці лідерів із розмитнення. Попереду лише Закарпатська та Київська митниці. Нагадаю, що узаконити свою автівку за спрощеною процедурою можна до 10 листопада. До 8 лютого такий спосіб оформлення транспорту можливий для учасників бойових дій, які перебувають на території операції Об'єднаних сил понад 90 днів з моменту набуття чинності закону.